Вітаю! Україна відзначає День Незалежності, а українські захисники, як і сотні років тому, воюють за неї на фронті. З вами програма «Воєнкор» і цей святковий випуск традиційно починаємо з огляду знищеної російської техніки за тиждень. Українські бійці за допомогою дрона змусили псковського десантника лягти та відпочити. На Запорізькому напрямку наші військові знищили рідкісну РЛС «Зоопарк-1», яка вела контрбатарейну боротьбу проти наших артилерійських підрозділів. Український танк Т-64БМ навалює по руснявій техніці. Як результат – знищена МТЛБ з особовим складом. І знову Стугна П наводить жах на окупантів. Пряме влучання по російським загарбникам не залишило жодного шансу на порятунок. Підрозділи ССО України виконали неймовірне влучання прямо у відкритий люк танка та знищили ворожу техніку. Іспит з маскування русняві солдати не склали. Проте українська артилерія відпрацювала влучно. А це кадри зруйнованої бази окупантів у Новій Каховці. Точковий удар Збройних сил України повністю знищив місце зосередження ворога. Щодня на усіх напрямках оборони наші бійці стримують наступальний порив ворога та завдають йому максимальних втрат, аби ось цей жовто-блакитний стяг майорів у кожному вільному українському місті. Стоять, автомат на землю! А ось цим окупантам пощастило залишитись живими після зустрічі з нашими військовими. Український ЗРК «Бук» відпрацьовує по повітряним цілям окупантів. Ворогові немає місця в українському небі. Бачити з неба. Українська аеророзвідка на Донеччині співпрацює з артилерією для ефективної роботи по позиціях росіян. Результати бачила Валерія Поткіч. Поєднання правильної місцевості, дронів та умілих рук наших артилеристів дарує ворогу квиток в один кінець. Щодня артилеристи здійснюють розвідку за допомогою різних безпілотних літальних апаратів. Саме сьогодні ми дізнаємося, як відбуватиметься аеророзвідка за допомогою Мавіку-3. Такі безпілотні літальні апарати вже давно стали очима у небі для сил оборони. Вони допомагають шукати ворожі позиції на відстані для подальшого удару артилерією. Загалом отримуємо певні бойові задачі в процесі, щоб було простіше, якщо що, ми вже зразу на позиції злітаємо, там декілька хвилин займає налаштувати дрон, підняти батарею, там запустити, все, щоб дрон спіймає супутник і взлетіли. Майже кожного тижня там є якесь коригування вогню там по позиціям орків. Хлопці на чергуванні працюють у парі, адже один надає координати та коригує, а другий керує самим дроном. Суть нашої роботи полягає в тому, щоб зробити спочатку дорозвідку, підняти пташку, знайти противника, його вогневі точки, СПшки, бліндажі, можливо. Потім зробити доклад старшому. Старший вже організовує артилерію, вогневі засоби, щоб уражити противника. Ми виїжджаємо ще раз, підіймаємо пташку і працюємо в парі з артилерією. Тобто артилерія робить вистріл, ми вже передаємо координати, куди вони влучили. І з кожним наступним вистрілом коригуємо так вогонь, щоб артилерія точно попала в ціль. Пілот Артем розповідає, окремо вчитися для того, щоб керувати такого типу дронами не потрібно. А опанувати Мавік вийшло досить швидко. Є онлайн-навчання, ми його проходили. Це більше для себе просто, щоб знати, як на ньому працювати добре і менше їх втрачати. Якщо, наприклад, пташка, це треба вийти, підготовитись, це розрахунок, це час, і дуже важко потім звідти втекти, якщо треба, то з цим зовсім швидко. Сумка, батарея для Starlink десь. Як і в будь-якій роботі, найприємніші моменти – це, звісно, результати. А в роботі наших військовослужбовців – це знищення російських підрозділів та техніки. ОСА жалить окупантів. Запобігти веденню повітряної розвідки противником – головне завдання екіпажу зенітно-ракетного комплексу ОСА, що забезпечує повітряну оборону підрозділів на сході України. Як саме працює комплекс, дізнавався Олександр Осовський. Ми шукаємо на індикаторі кругового погляду, шукаємо ціль, беремо її на автосупровід, по команді определеній вже робимо пуск.
пускаємо ракету і на цих індикаторах убіждаємося в тому, що ціль збита чи ні. Такий алгоритм роботи обслуги зенітно-ракетного комплексу «Оса». Із хлопцями ми вирушили на бойове чергування. Вони забезпечують повітряну оборону наших підрозділів на сході країни, де зараз тривають важкі бої. Для того, щоб противник не виявив позиції, недопущення ведення повітряної розвідки над нашими козаками, які знаходяться на чергуванні, на передових позиціях. Вже декілька місяців хлопці бережуть українське небо. Здійснили вже більше 1000 бойових виїздів, а тому методи роботи постійно вдосконалюють. Ми виїжджаємо приблизно за хвилин 7, ми вже виходимо в готовності. Тобто на ходу запускаємо апаратуру, машина поки приводиться в готовність, піднімається СОЦ, і тоді ми вже при занятті стартової позиції ми вже працюємо повноцінно. ЗРК «Оса» – лише один із елементів ешелованої повітряної оборони. Завжди працює у парі з іншими засобами – від авіації, яка регулярно накриває позиції окупантів, до комплексів ППО, що передали нам західні партнери. Останній час, здебільшого, той комплекс по ленд-лізу, який нам прийшов, працював в парі з цією машиною. Комплекс зробив 2 пуски, один зробив 3 пуски, 2 знищення. І ця машина зробила пуски і ще одне знищення. Тобто ми за 1 годину праці знищили 3 цілі противника. Не варто недооцінювати. Наш воєнкор Геннадій Салівон побував на позиціях українських захисників на Донеччині та дізнався у хлопців про ефективність засобів, які вони використовують для знищення російських загарбників. Розповідаючи зараз про артилерію, багато говорять про великі калібри, сучасні САУ. Про міномети часто забувають, а вони нищать російські війська на самому передньому краї. Серед іншої артилерії міномети можуть вести вогонь з доволі невеликої відстані. Отже, їхні позиції можуть накрити практично усіма вогневими засобами. Щоб влучно працювати по ворогу, хлопцям потрібні сталеві нерви. Щойно ми прибули на позиції, почули в небі характерні звуки. Що там? Що там? То або касети, або арси. Дивіться, в городі літає орлан. Зараз літає? Літає. Краще нікуди не йти? Краще нікуди не їхати, де виїжджати. А пішки? Присідайте. А пішки? Не знаю, я би не радив. Можете перечитати, він би якраз коректує арту. То вони зараз обстрілюють посадки, але вони такі, що вони, по-перше, косі. І непонятно, куди вони стріляють. Вони можуть стріляти то туди, то туди. І що в таких моментах краще сидіти в ямці. Вони, може, і хочуть попасти, але не можуть. А можуть не хотіти попасти. Робота мінометів починається не за графіком по якомусь квадрату, а коли з'являється ціль. Працюємо з аеророзвідкою кожного дня, вони коригують і ми вже б'ємо точно по цілях. Зараз на даний момент, наприклад, противник намагається постійно прорватися і дуже часто він навіть не встигає піти в наступ, як він вже розбитий. Він тільки ще в районі переходу в атаку, а він вже поніс втрати. Є на прийомі. Організм просить допомоги. Заїхала машинка біля їхнього квадрату. Дозвольте відкрити вогонь. Постріл! Спостерігай. Калібр 82 мм не найпотужніший в артилерії, але при точному влучанні ворогу буде непереливки. Саме так, поєднуючи старі перевірені засоби та сучасні технології, українські воїни знищують загарбників та наближають нашу перемогу. Отримали, відпрацювали. Німецька САУ «Панцергаубиц 2000» успішно працює на фронті і допомагає нашим оборонцям знищувати ворога. Як армійці опанували нове озброєння, бачила Поліна Коваленко. «Панцергаубицю 2000» по праву вважають однією з кращих артилерійських самохідних установок у світі. Саме її нині наші захисники активно використовують для знищення російських загарбників. Ця самохідна гаубиця виробництва Німеччини поставила планку для усієї військової промисловості. Наші військовослужбовці швидко опанували нову техніку та вправно її застосовують. Техніка дуже добра, нам було
важкувато в навчанні, тому що часу було мало на навчання. Ну, ми всі своїми зусиллями старалися швидше навчитися. В нас екіпажі дуже злагоджені і проходили навчання максимально швидко. Панциргаубиця 2000 добре підходить для сучасної концепції війни. З великої відстані установка може уразити ціль одним пострілом. Специфіка роботи на панциргаубиць дуже проста. В основному, чим займається ця гармата, її основна задача – це контрбатарейна боротьба. Тобто знищення, подавлення ворожої артилерії противника, мінометних зводів, артилерійських батарей на вогневих позиціях в районах розташування. Накрити ціль без прицілювальних пострілів допомагає автоматизована система управління вогнем. Панциргаубиця 2000 здатна випускати 3 снаряди за 9 секунд. Це допомагає нашим військовим швидше і точніше виконувати поставлені задачі в порівнянні з використанням інших зразків озброєння. Для того, щоб виконати вогневе завдання на панциргаубиці, мається на увазі від моменту отримання координати цілей до моменту, коли снаряд вразив ціль. Для цього потрібно приблизно 5-7 хвилин. Наші артилеристи відмічають дуже багато переваг цього озброєння, однією з яких є висока мобільність техніки. Плюс цієї техніки, то що вона маневрена, ми можемо в будь-яку точку виїхати, навестися, відпрацювати і так же само переїхати в другу точку. Ми можемо працювати з будь-якого місця, де у нас є квадрат виділений. Тобто ми на одному місці не стоїмо, постійно міняємо точку дислокації, щоб противник нас не знайшов. Завдяки такому озброєнню та високій кваліфікації наших захисників з кожною хвилиною ми стаємо на крок ближче до перемоги. На сьогодні це всі новини. Команда Воєнкора вітає українців із Днем Незалежності, бажає сили, впевненості і швидкої перемоги. Вірю в Збройні Сили України. Слава Україні! Українці, ми вітаємо вас з Днем Незалежності. Незважаючи на запеклі бої, дивлячись у приціл, ми бачимо одну спільну мету – відстояти незалежність. Кожен постріл артилерії, кожен крок піхоти, кожен подих українця наближає нашу перемогу. Я бажаю усім українцям бути сильним, мудрим і мати нескінченну віру у себе. З Днем Незалежності України! Перемога буде за нами! Слава Україні! Ми вільні, поки ми живі. З Днем Незалежності Україна! І зараз за моєю спиною хлопці реалізовують, мабуть, найбільшу мрію кожного українця, а саме наближають той день, коли над нами буде мирне та чисте небо.